Війна через Сланець. Видобуток альтернативного палива в Україні ще не розпочався. Довкола нього вже вирують пристрасті. Спочатку країною пройшли мітинги і протести на захист екології. Тепер же вітчизняна альтернатива зачепила міжнародні інтереси. Україна побачить сланцевий газ уже за 2 роки. Міністр енергетики та вугільної промисловості похвалився урядовими очікуваннями і запевнив, що екологічної шкоди від альтернативного видобутку не більше, аніж від традиційного. А всі провокаційні заяви – справа конкурентів. Цей газ, він видобувається усіма такими ж методами, які, як і традиційний газ. Я маю на увазі гідророзрив та інші складові даного питання. Натомість аналітики кажуть, що екологічні ризики все ж існують. Видобуток сланцю забруднює повітря, землю і воду, а от інженери-екологи покладаються на сучасні технології, які можуть зменшити екологічні біди. Кругом є ризики, але для цього, мої колеги сказали, дуже правильно, ми сьогодні працюємо по стандартам Радянського Союзу екологічним, 60 стандартів, які треба приймати з врахуванням нових технологій. Разом з тим, перед Україною постала навіть не екологічна проблема, а політична. Саме через український сланець зіштовхнулися в інтересах Америка і Росія. Якщо західні Shell і Chevron знайдуть тут сланцевий газ, Газпром втратить головного покупця. Появлення транснаціональних корпорацій, таких як Shell либо Chevron, составляє реальну конкуренцію монополії Газпрома на українському газовому ринку. І ми повинні віддавати себе в цьому отчет, тому що, по суті, це столкновення американських і російських інтересів на українській території. Яка б не була кількість, 2 мільярди кубометрів газу, 4, чи навіть там обіцяні 10 мільярдів, це буде, я би так сказав, суттєвий економічний удар по «Газпрому», тому що при нинішній ціні на газ це кожен мільярд кубометрів, це мінус в казну «Газпрому» фактично півмільярда доларів. Утім, поки що говорити про сланцеві вигоди зарано. В Україні проборили тільки одну розвідувальну свердловину з 15. І ще одна в планах.